На цих кадрах історичний момент. Депутати вперше проголосували за зняття недоторканності. Тепер з 80-ї статті Конституції мають прибрати два абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність та що без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. А поки депутати радіють прийнятому рішенню, політексперти у різних сферах вже сформували свою думку щодо нього. Анна, експерт з комунікації, зазначає, скасування депутатської недоторканності – важливий момент та не найголовніша проблема країни. Прийняття цього закону називає замилюванням очей та нав'язаним очікуванням. Если мы выйдем на улицу и спросим вот людей, вот, что вы ждете от Верховной Рады, какое вот, ну, какую вот главную задачу они должны выполнить, да? Вот я уверена, что найдутся такие люди, которые ответят, они должны снять депутатскую неприкосновенность. Но если честно, то вот каким образом на жизнь украинцев, ну, влияет это решение? То есть конкретно в каждой нашей семье, ну, вряд ли мы станем лучше или хуже жить от того, будет неприкосновенность в этом виде или в другом у народных депутатов. Свою думку висловив і економічний експерт. Каже, скасування недоторканності – позитивний момент, хоча б тому, що це приклад виконання однієї з передвиборчих обіцянок. До того ж, зазначає, тепер Україна зможе відкритися для іноземних інвестицій. Що мішало заходити інвесторам? Мішало кілька речей. Прежде всего, це корупція, яка базувалась на чому? На зростанні олігархічних кругів з властю, которая теперь как бы с отменой неприкосновенности теряет свою актуальность. И я думаю, что в этой части система тоже будет перестраиваться. Второе – это отсутствие стройной правовой системы и защиты прав. Політикознавці зазначають, наразі важко спрогнозувати подальші дії нового уряду. Та впевнені, найближчим часом в українців не буде приводу для розчарувань у владі. Катерина Нічик, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».